Також ми бачили і Джамалу. Цієї трагедії вона присвятила пісню 1944, з якою виступила в Стокгольмі. І про біль кримськотатарського народу дізнався весь світ і вразив європейців. Це історія її родини, і така доля була в кожній кримськотатарській сім'ї. Пропоную послухати Джамалу. Для мене це не просто цифри, не просто дата, це для мене життя. Це відправна точка, з якої почалися страждання для моєї особисто родини, для всього кримськотатарського народу. Зараз ми не можемо просто спокійно жити на своїй батьківщині, там народжувати дітей і насолоджуватись Кримом.